До повномасштабного вторгнення Анастасія працювала в сфері продажів та мала успішну кар'єру. Та коли її рідний Херсон окупували, жінка втратила роботу. В грудні цього року їй разом із дитиною вдалося виїхати до Одеси. Тут жінка намагається розпочати нове життя. Побачивши оголошення про курси з працевлаштування ВПО, Анастасія одразу записалася в надії знайти нову роботу. Я побачила рекламу в гуманітарному центрі. Ну, и сразу же захотела сюда обратиться, потому что надо устроиться на работу и получить какие-то навыки, которые помогут это сделать. Ищем себя, ищем какую-то работу. Жизнь продолжается, надо жить. Для того, аби не тільки надати знання, а й забезпечити роботою випускників курсів, організатори співпрацюють з роботодавцями, лекторами та Одеською службою зайнятості. Її фахівці розповідають, щодня надають консультації та допомагають переселенцям оформити документи для працевлаштування. З початку воєнного стану до служби зайнятості звернулося більше 5 тисяч осіб з числа внутрішньопереміщених. За сприянням служби зайнятості більше 1 тисячі осіб з числа внутрішньопереміщених з початку року отримало роботу. Основна мета курсів – адаптація та інтеграція переселенців в місцеве середовище. Завдяки лекціям, консультаціям та тренінгам люди мають змогу навчитися відчувати себе впевнено на співбесідах, правильно оформлювати резюме та відстоювати свої інтереси перед роботодавцем. У нас дуже гарні результати, в нас частина людей працевлаштовано, частина людей пішли на перекваліфікацію чи здобуття нової професії. Ось, і частина людей все ще продовжують шукати роботу, але ми з ними на зв'язку. Наразі навчання пройшло вже 5 груп, та організатори курсів кажуть, попереду планують провести ще не один курс. Приєднатися до нього можуть як переміщені особи, так і одесити, що втратили роботу через велику війну. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.